Степан Котула живе на першому поверсі багатоповерхівки за адресою провулок Парусний, 7А. Біля фасадних дверей будинку звели прибудову. Вікна його квартири розташовані навпроти. Чоловік каже, його ніхто не повідомляв про таке будівництво і документів у голови ОСББ на це немає. Родині чоловіка така прибудова заважає. Це председатель ОСББ пристроїла. Спершу вона казала, що це буде офіс для неї. Ну, коли піднявся цей шум весь по поводу пристройки, тому що вона дуже сильно заважає. От, там є саннорми, ходять нужду справляти, от, затемняє вікна, мама іноді вона не може їдіти на двір, нічого. Прибудову звели у серпні 2020 року. Її планували використовувати під офіс голови ОСББ та для господарчих потреб мешканців. Частина власників квартир багатоповерхівки виступає за її збереження, інші – проти. Чому б не винести прийом громадян в окреме приміщення? Там є невеличкий хол, де можна зберігати візочки для дітей, а не тягати їх туди-сюди. І інваліди-візочники можуть там зберігати свої візки. Такі прибудови мають бути біля кожного під'їзду. Що хочу, то і роблю. Що хочу, те й роблю. Наша голова Світлана Віталіївна усі питання вирішує сама. Для того, щоб побудувати це приміщення, вона повинна була організувати збори і сказати про це мешканцям, а не сама вирішувати це. Сама ж голова правління ОСББ Світлана Позняк не заперечує. Документів на прибудову немає. І зборів по її будівництву не проводила. Навіть є рекомендація від департаменту ЖКГ на її знесення. Та руйнувати прибудову не будуть. Ми не вважаємо прибудову незаконною. Там немає фундаменту. І це зроблено за ініціативою мешканців. Ми не питали дозволу у першого поверху. Ми хочемо такі прибудови зробити біля всіх фасадів. І зносити її не будемо. Ну чим вона заважає? Тим, що псує вигляд з вікна? Ну це не аргумент. За 2020 рік до управління Державного архітектурно-будівельного контролю Миколаївської міської ради з питань незаконних прибудов було 3200 звернень, розповідає телефоном начальниця Олена Туова. Аби здійснити будь-які будівельні роботи, має бути пакет документів. Громадяни дуже необізнані в тому, які дії вони повинні предприняти, у разі, якщо вони здійснюють будівельні роботи. Стосовно того, що я не заперечую або я проти, в законі немає. Тобто є стаття 96 КУАП, яка передбачає відповідальність за здійснення будівельних робіт. Будь-які добудови в межах території ОСББ здійснюють за рішенням більшості мешканців квартир на загальних зборах. І при наявності відповідних дозвільних документів, говорить юристка Ольга Савицька. Відповідно до закону України про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, загальні збори є найвищим органом управління. І такі питання, як будь-які добудови будинку, вирішуються на загальних зборах або шляхом опитування. За словами начальниці управління Державного архітектурно-будівельного контролю Миколаївської міської ради Олени Тувої, найближчим часом буде направлена комісія за адресою провулок Парусний, 7А для встановлення законності будівництва. Ольга Руда, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.